Добрый вечер. Всем хочу сказать, во-первых, большое спасибо, что вы в этот субботний вечер, дождливый вечер, нашли время, пришли к нам в галерею. Кто не знает, вы находитесь в галерее «Глобус». Это та галерея, которая, мне понравилось очень сегодня выражение, эмигрировала на район Лукьяновки, на улицу Зоологическая, 8. Те, кто был у нас в наших залах на Майдане Независимости, знают, что у нас, конечно, 1500 работ постоянно, экспозиции, но ничего, слава Богу, крыша над головой есть, прекрасное место есть. Итак, добро пожаловать в галерею «Глобус». Сегодня у нас очень знаменательное событие. Персональная выставка, но мы не можем сказать, что это персональная выставка. Дуже гарно звучит название на українській мові. Родинна виставка «Гармонія». Сім'я Сови, прекрасні люди, замечательно, це дуже знаменательно, то, що це все-таки родинна виставка, тому що, ви знаєте, кожен з нас має маму, у кожного є папа. И это самое главное в нашей жизни, потому что мы все с вами, кто-то станет мамой, кто-то станет папой, но все в жизни, кому мы бежим в первую очередь? Мы бежим к маме, мы бежим к папе, мы за помощью бежим опять-таки к маме и папе, даже имея уже свои семьи, потому что и у Светочки, и у Оли есть уже свои семьи, свои уже родины. Наверное, будет тоже еще родинна выставка будет дальше, потому что уже поколение подрастает. Поэтому это очень знаменательно для нас всех. Мы очень любим вас, дорогие наши родители. И мы очень вам благодарны за то, что вы дали нам вот такие прекрасные дочерей, с которыми мы дружим, с которыми мы общаемся. Такая прекрасная живопись, которую, опять-таки, не без вашей помощи, я уверена это, конечно, потому что, глядя на автобиографию, вы абсолютно все закончили РХШ. То есть это было так, мама, папа, доти вперед. Папа нет, мама, доти вперед, но папа закончил другой художественный вуз, поэтому... Он в РХШ преподавал. Преподавал, да. Мама сейчас преподает в РХШ, пожалуйста, добро пожаловать, да. Вот. И, конечно же, это очень-очень... прекрасно, когда семья, целая семья художников и такие замечательные полотна. И притом они настолько разные и настолько одинаковые. У них одинаковая душа, у них одинаковое настроение. Они поют в один голос, хотя разными голосами. Поприветствуем, семья. Мы поздравляем вас с этим прекрасным событием, потому что это событие, это день рождения вашей родины. Світлана, скажіть, будь ласка, наскільки вам приємно виставлятися у родинному колі? От що це для вас означає? Ну, для мене дуже приємно виставлятися в родинному колі, тому що ми як окремі частини, в той же час об'єднані спільною ідеєю, що мистецтво, дивлячись на що, має сіяти добре, вічне і прекрасне. І тому таке взаємопроникнення відбувається в нашій родині, один на одного впливає, і в той же час кожен якось по-своєму відчуває, ну, мабуть, світ, не знаю, шукає відповіді на власні питання. І в той же час, от завдяки тому, що ми різні, відбувається таке спільне звучання, от коли спільне звучання різних тонів, от, і відбувається гармонія. Тому для мене дуже цікаво приймати участь одразу з усіма членами нашої творчої родини. Сіяти розумне, добре, вічне – ці слова належать Сухомлинському. Відповідно, можна перекинути місток до вашого статусу. Я розумію, що ви десь викладаєте. Я зараз викладаю, в принципі, більше до мене приходять мої там, учні, знайомі. Так, в студії викладаю або приходять до мене займатися в майстерню.
І я вважаю, що це свого роду місія, тому що якщо ти володієш певними знаннями, то їх далі треба передавати, щоб ти не зупинявся, так би мовити. І дійсно Сухомлинський, ми дуже любимо, до речі, читати з моєю дитиною Сухомлинського, і підхід до того, що все має бути пропущено крізь серце, дуже мені імпонує. Я намагаюся бути щирою і власній творчості, і власному майстерні, коли приходять до мене учні. Ви знаєте, вам це вдається. Спасибі. Скажіть мені, будь ласка, наскільки для вас важливо і вартісно брати участь саме у вашій сімейній виставці? Це, мабуть, сама найкраща подія в моєму житті, бо ми вперше всією родиною беремо участь у такому спільному проєкті. І це, я дуже-дуже рада, що це нарешті. Я щойно говорив з вашою сестрою, і вона сказала мені словами Сухомлинського, що місія вашого сімейства – сіяти розумне, добре, вічне. Це Сухомлинський. Я знаю, що ви безпосередньо пов'язані з викладацькою діяльністю. От наскільки ваша творчість цікава вашим студентам? Студентам, думаю, що цікаво, тому що я не тільки теоретик, але й практик. Тому це дуже важливо, коли викладач вміє не тільки підказати словом, але й ділом щось показати. Це дійсно дуже цінується і студентами, і колегами. А як вам вдалося такій уже, скажімо, дорослій дівчинці зберегти в собі такий, я б сказав, тремтливий світ дитинства? Бо це видно по ваших ілюстраціях. Ну, моїми натхненниками є мої діти, мої синочки, хоча старші вже досить великий парубок, але в мене є маленький синок, який є і моїм таким першим критиком. Він перший, хто бачить ескізи, бачить мої ілюстрації. І саме він своєю дитячою такою наївністю, можна сказати, мене надихав. Прекрасно. Ви знаєте, хочеться побажати вам щастя і дійсно такого творчого дитинства у всіх ваших майбутніх книжках, бо книжка називається «Мрії збуваються», це серія. Дай вам Боже, щоб збувалися всі ваші мрії. Дякую. Мені дуже приємно, що я познайомилася з Олею через інтернет. Звичайно, зараз інтернет – це такий ресурс, де можна познайомитися з любими такими талановитими людьми. І, власне, я познайомилася з Олею через інтернет. А пов'язує мене те, що я пишу казки. І я знайшла ілюстратора через ресурс інтернетовий. І, власне, це була Оля Сова. Я дуже задоволена і дуже рада, що познайомилася з цією такою талановитою художницею, тому що вона зробила надзвичайно цікаві і красиві ілюстрації до моїх казок. Оце таке, такі відносини в нас з Олею. Одразу слово подяки родині, мамусі, татові. Ми вже з ними знайомі, коли Олю нагороджували премію імені Наталі Забіли в музеї літератури. Вже бачили з цією гарною родиною. Спасибі вам, що ви маєте таких гарних донечок. Вони несуть вашу дух родини, мистецький дух родини. Далі і малесенькі ті, які тут бігають, і Васик, якого ми знаємо з колисочки, теж буде продовжувати справу. А тим часом хочу сказати, як Оля прийшла в малятку. Тихо, ніжно, інтелігентно, так, власне, як вона сама є. І її такий делікатний пензлик так прикрашає малятку в різних планах, в різних ілюстраціях. Ми дуже раді, що її пензлик прикрашає журнал «Малятко», який дуже люблять в усій Україні діти. Я сьогодні тут принесла журнал. Якщо хтось зацікавиться, у когось є діти, я залишу святий подарунок. Тут всіх є малюнки Олі. Спасибі, будьмо разом. Спасибо.
я общался с вашими членами семьи вашей, и мне очень понравился их, ну скажем, такой в хорошем смысле этого слова, боевой настрой на творчество. Как вам удается в семье поддерживать столь высокий градус такой творческий? Удается, у нас с детства воспитаны и учились они в художественной школе, и смотрели, а мы же оба художники. И жена художник, и я художник. И мы закончили институт наш, занимались составкой сюжетной картины, в общем. А со временем уже пришлось работать там и на салон, на продаж. А дети смотрели с детства на нас, воспитывались и видели, как нам бывает легко, в кавычках, и тяжело. По-разному бывает. Ну и так, они в школу прошли, нашу художественную. Там тоже обучение жестковато бывало иногда. Ну, пожалуй, вот это и дало им закалку. Чувствуется, что вы добрый отец, а вот как педагог, как человек, который ставил им руку, вы требовательный человек? Ну, не подгоняли насильно, мы не заставляли. Я говорил, пойдет, значит, если нет, ну, знаю, если хистонома, так у них есть было это. А, конечно, я показывал, объяснял, какие-то принципы давали. Как, с чего начать, до чего закончить. Параллельно со школой мы дома тоже занимались. И знаете, домашних заданий же много, там и этюды, и наброски, и работа постоянная. Кроме того, что у них же и общеобразовательные были предметы. Но пришло у нас сложность получить эту специальность сложновато. Ну, значит, у них что-то внутри было, что помогло им стать художниками. Я доволен, сейчас они на хорошем уровне, в принципе. Так что я думаю, они не пропадут. Так вот. Я в этом уверен, они не пропадут. У вас прекрасные дочери. Спасибо. Спасибо. Спитала, як назовем виставку, перше – гармонія. От перше в мене було таке. А ви знаєте, через цю гармонію, мабуть, все і виходить. Тому що, от як завжди я намагаюсь і в сім'ї, і в школі, бо я викладаю в школі, в художній, і в мистецтві, в своїй творчій майстерні. Оцей дух гармонії. Я навіть, ви знаєте, коли заходжу до майстерні, я вітаюсь з духами. Кажу, духи творчості, здравствуйте, духи творчості, не покиньте мене. І, мабуть, через то, і оце вони бачили з дитинства, ми більш займалися картиною, безумовно, з чоловіком. А це вже так, якось почали, вже перейшли на пейзаж, на тюрморт, більш таке до людей. От. І діти все ж бачили, як ми ходили, з якою любов'ю працювали, чи це на виставку, чи це були закази комбінатовські. От ви знаєте, кажуть, ой, це халтура. Ні, це не халтура, це велика школа життя була, школа такої майстерності. І ми в кожну роботу, там теж в кожну картину, так же, як і на виставку, так же вкладали свою душу. І всі роботи. Через то в нас не відмов не було, коли до заказчика йшла робота. Ніколи не було відмов. Більш таки були, знаєте, то свадьба, то щось таке, якесь родинне. Чомусь такі нам давали теми. Мабуть, от це все діти впитували. І якось так на нас дивлячись займались цим. Як ви думаєте, от я побачив дуже-дуже багато ваших сьогодні онуків під вашими ногами. Так. Чи підуть вони вашим шляхом? Ну, це таке філософське питання, але хотілося б. Бо ви знаєте,
навіть не в грошах діло, а в тому, що душа співає, коли приходиш в майстерню, розумієте, інколи думаєш, той кому це воно треба? Мабуть, душі треба, я не знаю, от виливаєш те, що думаєш. От. І так я хочу, щоб вони не десь йшли, так знаєте, відпрацьовувати там десь щось і за гроші, і за чого. А саме, от, щоб вони приходили і мали якесь натхнення в роботі і любов, саме головне, щоб вони любили свою професію через ту, бо я її люблю, хочу, щоб внуки любили. То я не заперечую. Ну що ж, ми від імені всіх шанувальників високого і прекрасного, сьогодні дві доньки про це якраз говорили, про Сухомлинського, про те, що треба сіяти розумне, добре, вічне. Побажаємо всій вашій дружній і гармонійній родині, щоб ваші слова та й до Бога. Дякую, дуже велике вам спасибо. Дякую за увагу і за те, що прийшли до нас. Дивіться, це наша душа. Я буду коротко говорити, що мене на цій виставці вразило найбільше. Безперечно, сама ідея родинної виставки. Ми, на жаль, настільки втратили внутрішній зв'язок всіх з усіма, ми настільки втрачаємо зв'язок поколінь, а ця виставка – це просто геніальний внесок нашої кураторки, чарівної господарки цієї галереї, стосовно того, щоб показати, наскільки важливо передавати сімейні цінності з рук в руки. І оці маленькі, десь вони поділися, да? От бігали. Я сподіваюся, що вони ці найменші, бо в мене теж онуки, вони продовжать наше майбутнє, продовжать творчість і, власне, продовжить цінність заняттям мистецтва. І ось ця династія унікальна не тільки тим, що це династія художників, а вона унікальна тим, що це династія педагогів, тобто людей, які несуть світло мистецтва з покоління з рук в руки. Я вітаю вас, я вітаю всіх. Дякую. Вас. І всі, хто прийшов, ви бачите, що зал повністю заповнений. Я сподіваюся, що ця зустріч з мистецтвом залишиться у вашому серці назавжди. Дякую. Thank you.